Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 9 квітня 2023 року. Ми дивимося квіточки морозника. Коли приходить весна, ми всі квіточки, листочки на квіточках обрізаємо, щоб було красиво. Так як з зими виходять квіточки, листочки дуже некрасиві. Розводиться морозник поділом куща. Це коли виповниться 5 років морознику, тоді його можна ділити. Або насінням. Ну, у нас звичайно іде самосів. Насіннячко висипається і морозник проростає. Це такий морозник. Бачите, дивіться, який цяцяний красавець. Красавець. Ай, морозничок. Дивись. А тут час. От, скільки діток морозника. Це все діточки морозника. Це все діточки морозника. Йдемо далі. Ой, дивіться, це чисто-чисто білий. Дивіться, ай, красавець. Ай, красавець. Біленький морозник. Красавець. Тут теж діточки є. Діточок багатенько. Далі. А тут, дивись, така квіточка на морознику. Це один кущ. Дивись. Така квіточка на морознику. Така квіточка на морознику. І також є діточки. Йдемо далі. Опа. Дивись, така квіточка, морозник. Така квіточка. Також дітки морозника. Коли хто захоче висівати насіння, завжди висівайте свіже насіння морозника цього року. Так він краще сходить. Дивись. Так, морозник. Так, морозник. Красавець. Красавець. Морозник. Всього вам самого доброго.